Перше – це топ-тема водопостачання в нашому місті. Мікрорайон Богдана, мікрорайон радіоприладного заводу та Шевченко. Дійсно, у нас тяжка ситуація з наповненням резервуарів 4-5 підйому. Крім того, у нас на цьому тижні відбулися три аварійні ситуації. Це в неділю, в понеділок, буквально вчора, біля 5 підйому. Але завдячуючи працівникам комунального підприємства «Водгео», ці аварійні ситуації усунені. Поступово ми добираємо воду. На вихідні ми вже давали воду з 6 години до 23 години. Потім в зв'язку з аварійними ситуаціями знову перейшли в графіки постачання погодинно. Сьогодні стабілізувалось водопостачання і ми набрали вже необхідний мінімум, скажімо так, води. Сьогодні також будемо подавати воду з 6 години до 23 години. В нічному режимі будемо переходити, щоб добирати воду. Дай Боже, можливо, через тиждень вийдемо на цілодобове водопостачання. Прошу набратися всіх терпіння. Звичайно, розумію, що дискомфорт і некомфорт, але ну, такий форс-мажор скрапився в нашому місті. Дуже багато коментів і порад, чому страждає одні й ті самі мікрорайони. Ну, технічно у нас так облаштоване місто, що подача води здійснюється у нас кінцеві точки. Це 5-й, 4-й підйом, 5-й кінцева, 4-й передкінцева точка. Тому технічно ми не можемо, скажімо так, обмежувати інші мікрорайони, а тільки ці, тому що в нас ми там не можемо добрати необхідні рівні води. Ситуація, сподіваюся, найближчим часом стабілізується. Мережі дуже старі, я не буду повторюватися над цим. Звичайно, ті наслідки ракетного удару спричинили вибуховою хвилею. Мережа була набрана водою, виникла вібрація, і в нас відбуваються майже щоденно пориви на мережах водопостачання, саме магістральних мережах, між 3-м та 4-м підйомом. Там, де у нас найбільше постраждало, і 5-й також. Тому я думаю, що ми ліквідуємо ці наслідки і вже через тиждень, сподіваюся, перейдемо на цілодобове водопостачання. Було запитання під прямим ефіром з приводу наради з головами ОСББ з приводу свердловин. Вибачаюсь, можливо, забув, не було часу. На наступному тижні обов'язково зберемо нараду, обов'язково водопостачальне підприємство і управління житлово-комунального господарства пояснить законодавчу базу з приводу буріння свердловин, зокрема перед будинками. Тому прошу вибачення, що не зібралися. Дійсно обіцяв, що зберемося, але оскільки у нас щоденно виникають форс-мажорні обставини, тому на наступному тижні ми обов'язково зберемо і проведемо роз'яснювальну роботу. По нашому смілянському комунальному підприємству «Комунальник» здійснено усунення аварійної ямковості. Зараз працюємо на вулиці Мазура. Також наносимо лежачі поліцейські, які у нас були пошкоджені, скажімо так. Тому підприємство сьогодні ще працює по усуненню аварійної ямковості. Завтра ми приступимо до нанесення дорожньої розмітки, зокрема до закладів освіти. Було запитання по провулку Павлова. Здійснити ремонт провулку Павлова є в графіку, є в плані, обов'язково в цьому році. Ми зробимо даний провулок, дану вулицю, тому що вона дійсно там в жахливому стані і дуже багато ямковості на даній вулиці. Тому в планах підприємства це є, ми обов'язково це здійснимо. Стадіон «Локомотив» питають, що там територія частково повинна обслуговувати комунальник, як їм сказали, і вона не покошена, не прибрана амброзія. Чи буде це здійснено? Сьогодні я зв'язався з директором спортивної школи «Олімп». Те, що, знаєте, багато хто суб'єктивна думка, так як вчора була публікація, що ми віддаємо в оренду пляж, я хотів би зазначити, що це брехня, якась фейкова сторінка або не фейкова. Людина пише, що міська влада проголосувала про зробили пляжі, віддають в оренду. Це брехня, я зазначаю, тому як в тому анекдоті, що в тебе дочки немає, так і тут. Тому і те саме по стадіону «Локомотив». Стадіон «Локомотив» повністю закріплений за спортивною школою. Хто там сказав, що відповідна територія комунальника? Сьогодні я перетелефонував директору спортивної школи. Найближчим часом буде проведена ця робота по викошуванню амброзії, зарослів і порослів. Стадіон дійсно викошений. Я сьогодні вранці там був, дивився, а паркова зона, яка знаходиться праворуч, дійсно знаходиться в занедбаному стані. Найближчим часом ця робота буде виконана силами працівниками спортивної школи. Про вулицю Захисників України питають, чи ремонт буде аж до воріт «Локомотиву» стадіону. Дивіться,
Да, я зрозумів. Це задні ворота локомотиву стадіон. Ми пройдемо капітальним ремонтом, буде відремонтована вулиця до вулиці Богдана Хмельницького. Осуненням аварійної ямковості силами СКП «Комунальник» буде пройдено від вулиці Богдана Хмельницького до воріт стадіону, там, де можна буде зробити, там перед воротами стадіону, там дійсно є велика площа, яку відремонтувати неможливо, але до в'їзду в гаражний кооператив буде відремонтовано силами СКП «Комунальник». Також відбуваються у нас капітальні ремонти по дорожньому покриттю. Приступили вже підрядні організації до вулиці Захисників України, до вулиці Громова і проїзду між вулицею Громова та Богдана Хмельницького. Зараз відбуваються підготовчі роботи. Вчора, позавчора ми збиралися з підрядниками, тому що вулиця Захисників України, ну, дійсно там такий був великий насип і асфальтної крихти, і щебня. Дійсно, ніхто не знає, які мережі там знаходяться. Ми познаходили дуже багато люків, дуже багато колодязів. Зараз обстежуємо з підрядниками, визначаємося, як ми будемо ці виконувати роботи. По капітальному ремонту я хотів би зазначити ті вулиці, які ми робимо, ми обов'язково укладаємо тротуар і обов'язково асфальтобетонне покриття. Тому ті запитання, які там були або не, скажімо так, непорозуміння, що ми там пошкоджуємо тротуар, ми не пошкоджуємо, будемо укладати новий тротуар, зокрема і по проїзду, і по вулиці Громова, і по вулиці Захисників України. Ці роботи продовжуються. Я думаю, ми закінчимо вже в цьому році ці роботи. Наступний рік будемо бачити, як буде формуватися бюджет, тому що сьогодні є бачення уряду, бачення президента про ПДФО, які сплачують військовослужбовці, які буде напряму спрямовуватися до державного бюджету. Як буде наше жити місто в наступному році, то вже життя покаже. Але в цьому році ми завершимо ці роботи і більше ніяких капітальних видатків ми здійснювати не будемо. Також питають щодо реконструкції, те, що триває нині на Богдана. Чи враховано там стік води, особливо ті потоки, що течуть від АТБ до церкви під час цієї реконструкції, щоб дощова вода не текла по дорозі і згодом людям у двори, тому що там вже занижують бордюри і до цього завжди стікала вона. Дивіться, по самій реконструкції Богдана Хмельницького від стадіона це все враховано. Людина запитує біля АТБ, ну дійсно там було зроблено, давно вже укладено асфальтобетонне покриття, я думаю, десь років 4 чи 5. Я не готовий зараз відповісти. Ну, не було наявних скарг, що підтоплює будинки. Дійсно, там тече вода згори донизу до стадіону «Локомотив». Дійсно, ми вчора на вулиці Захисників України віднайшли зливову каналізацію. Дійсно, ми її будемо відновлювати, дійсно, ми її будемо ремонтувати, тому що на вулиці Богдана Хмельницького не передбачена зливова каналізація ще в ті часи, коли будувалася вулиця Богдана Хмельницького. Тобто вона, вода відводилася відкритим типом, відводилися до вулиці Тараса Шевченка. Біля АТБ, зокрема, спеціалісти виїдуть, подивляться. Ну, дану реконструкцію від Кармелюка до стадіону «Локомотив», дана ділянка дороги реконструкції не підлягає. Ми поки що в цьому році її здійснювати не будемо. З приводу укриттів дуже багато запитань по школам, по садочкам. Дійсно, у нас деякі школи знаходяться без укриттів. Дійсно, у нас деякі школи є найпростіші укриття. Ми продовжуємо цю роботу. В одному із закладів, вчора ви могли наблюдати, ми закінчили роботи по укриттю. Вчора на сесії Смілянської міської ради для одного із закладів ми виділили кошти в сумі 2,5 мільйона гривень для будівництва найпростішого укриття, не будівництва, а ремонту найпростішого укриття. Те, що є публікації з приводу того, що дві стіни – це найпростіше укриття, в жодному навчальному закладі немає такого укриття, де дві стіни. В жодному навчальному закладі нам би ДСНС і комісія при районі військової адміністрації не пропустила таке найпростіше укриття. Тому це комісійне рішення. Немає такого закладу, де просто дві стіни і діти ховаються за двома стінами. Ми створюємо належні умови. Звичайно, не всіх закладах ми можемо одночасно створити. Не всіх закладах технічно це можна зробити, тому що немає навіть підвальних приміщень. Я дякую обласній військовій адміністрації, державі нашій, тому що у нас для одної із шкіл виділені державна субвенція для будівництва укриття, тому що дуже стара будівля. І я думаю, що найближчим часом там розпочнуться роботи по будівництву укриття. Зараз проводяться конкурсні торги, тобто тендер. І я думаю, що ми закінчимо до кінця цього року, закінчимо дане укриття.
Тобто можна відповісти, що там, де немає укриття, не буде очного навчання, так? Там, де немає укриття, у нас укладаються договори з найближчими укриттями, які знаходяться біля цих закладів. Рекомендації нам говорять про те, що ми можемо укладати договори, якщо це в доступності 500 метрів, діти можуть перебувати. У нас є деякі навчальні заклади, де немає укриттів, але є укриття в радіусі 400-450 метрів. Ми уклали відповідні договори і діти будуть навчатися на очній формі навчання або на змішаній формі навчання по бажанню батьків. У нас деякі є класи, які дійсно бояться, дійсно не хочуть, і вони вибирають форму навчання онлайн або сімейну форму навчання. Тому за бажанням батьків, батьківського комітету відповідного класу, приймається рішення про онлайн або офлайн навчання, або про змішану форму навчання. В залежності від закладу, ви можете в кожному закладі, у директора кожного закладу поцікавитися, як буде проходити форма навчання. Багато запитань з приводу харчування. У нас буде організоване харчування буфетного типу у закладах освіти, загальноосвітніх закладах, це школи. З кожним керівником закладу вчора у нас відбулася конференція, пропрацьовано це. Тому будуть відкриті буфети, це вже керівник закладу буде відповідати. По дитячим дошкільним навчальним закладам у нас здійснюється харчування силами працівників дошкільного навчального закладу. Тому цей ажіотаж, який створений там в мережі. Люди і зараз пишуть, що їх цікавить харчування, що в садочках не налагоджено. Будь ласка, мені конкретно лист, заява або конкретний допис, який садочок не налагоджене харчування. Я особисто виїду в той садочок, тому що мені доповіли, що у нас в садочках налагоджене харчування силами працівників. Мені, будь ласка, конкретно, тому що я розумію, що багато людей пишуть, нам би харчування, сьогодні жара, дитина пішла в школу і бутерброди скисли. Ну, ще в школу ніхто не ходив, щоб бутерброди скисли. У нас навчання починається з 1 вересня. Тому, будь ласка, конкретний заклад, де не організовано харчування, контактний номер телефону, ми можемо спільно, разом, комісійно виїхати і подивитися. Я особисто перевірю кожен заклад, де будуть скарги, тільки конкретні скарги, а не просто харчування в ДНЗ або харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Ще були скарги, що пропонують це ж харчування, що ви кажете, але 150 гривень в день, це дуже дорого для батьків. Не вірю в це, що 150 гривень в день, відверто. Це якась маячня, якась брехня. Будь ласка, конкретно, хто пропонував 150 гривень в день, я готовий реально, і винні понесуть наказання. Дійсно, у нас було довоєнний період, у нас було організоване харчування спільно з батьківськими, спільно батьківські були кошти. Це було 70% оплати батьками, 30% від міського бюджету. Ця сума складала по дням. Ті діти, які харчувалися, на сьогоднішній день у нас та плата і залишилася, відсоткове значення 70/30, але дійсно у нас харчування сьогодні не здійснюється. Не батьківські комітети, а керівники закладів організовують харчування, але про те, що 150 гривень в день, чесно, я вперше чую, якщо це ДНЗ або загальноосвітня школа, будь ласка, конкретику і особистий номер телефону, щоб ми з вами могли зв'язатися, і хто це пропонує, ми виїдемо і проведемо відповідну роботу. Я хотів би подякувати, перш за все, Збройним силам України, силам оборони нашої держави за мир, за спокій в нашому місті. Сили їм, наснаги і терпіння. Я хотів би всіх привітати наступаючим 1 вереснем. Завтра свято першого дзвоника. Я вітаю всіх учнів, всіх батьків, педагогічні колективи нашого міста. Всім бажаю терпіння, наснаги. Дай Бог нам мирного навчального року, мирного неба над головою, мирної сміли, мирної України і перемоги якнайскорішої. Слава Україні! Все буде Україна!